Смілі – необхідний повноцінний молодіжний хаб. Якщо на першій зустрічі з мером Сміли про це молодіжні активісти міста говорили лише як назрілу необхідність, то вже зараз прийшли з певним баченням втілення цієї ідеї. Адже ініціативна група повернулася з Вінниці, де сміляни відвідали подібний простір, побачили принципи його роботи, організацію, дізнались про джерела фінансування. Тепер дуже хочуть, щоб подібне створили і в Смілі. Для цього, звичайно, потрібна тісна співпраця із керівництвом міста. Треба бачити структуру цього хаба, да? Керівник, адміністратор, ну те, що я почув, хто буде це обслуговувати, ну ми ж все розуміємо. Ми можемо на сьогоднішній день говорити про виділення якогось приміщення. Молодіжний простір повинен мати, як мінімум, якусь юридичну особу. Без юридичної особи це ми можемо тут збиратися. Ти сьогодні ти будеш старший, завтра ти будеш старший, післязавтра ти будеш, це буде неправильно. Повинна бути юридична особа, яку фінансувати, правильно? Uh-huh. Це повинна бути бюджетна установа, це можливо комунальна установа, ну я думаю, що це бюджетна установа. Почати щось маленького, ну можна розпочати. Я впевнений, що просто коли буде юридична особа, ви почнете підтягувати, спілкуватися, тоді підуть і гранти, і підуть якісь бюджетні кошти, ще якісь кошти, тому що буде зацікавленість усіх сторін. Міський голова сказав, створює 100% так. Такий хаб повинен бути для творчих людей, для простого живого спілкування молоді, для проведення часу після навчання, для тренінгів та проєктів. Але все потрібно робити в законному руслі, поетапно. Також треба продумати всі варіанти, щоб обрати найзручніше приміщення. Я ж розумію, що в голе приміщення також не зайдеш. Та сама інклюзія, да? Інклюзія переїде в освітньо-культурний центр. Чому не зробити там повноцінно тоді, ну, можливо, як варіант? Були декілька варіантів ще інших, ну саме по розміщенню приміщення. Ну приміщення це нічого не дає. Ну приміщення сьогодні вам малий зал, будь ласка. І воно нічого не дасть. Ну просто приміщення. Треба саму структуру намалювати, як ми будемо рухатися і жити. Я не кажу вже про 21 рік, тут уже залишилося, але в 22 році треба прийняти відповідні якісь бюджетні програми, прийняти ту саму бюджетну установу, чи якщо це буде установою, тобто як ми будемо фінансувати цей молодіжний простір. До предметної розмови молодіжні активісти готувались, тож приблизні прорахунки штату цього закладу та потребу в коштах надали. Я підготував умовний такий штатний розпис, що ви кажете, як ця структура буде виглядати. У мене є, ну, знову ж таки, умовні цифри на перший рік роботи. От того, що у нас є. Цифри, звісно, пораховані без комунальних послуг, тому що ми поки що не маємо ні приміщення, ні навіть орієнтира. Але це приблизні цифри, які ми маємо. Молоді люди амбітні і дуже моторні. Їм вже хочеться швидко приступити до реалізації облаштування і організації хабу. Та, на жаль, через певні бюрократичні моменти так швидко не перескочиш, запевнили посадовці. Бо якщо хочемо ефективний і якісний заклад, треба все прорахувати з самого початку. Молодь вже готова працювати. Як би ви не назвали в паперах, я не дуже в цьому розуміюсь в паперах. Але от тут знаходяться люди, от всі, які до вас прийшли, от ми вже готові от завтра починати працювати над цим новим приміщенням, яке нам дадуть, і щось із нього створювати. Секретар міської ради Юрій Студен зазначив, що треба виважено поставитися до вибору статусу суб'єкта господарювання, обрати модель співпраці майбутнього хабу не тільки з бюджетом, а й розраховувати на допомогу спонсорів. Громада сама визначає, що з цим робити і що їй потрібно. Тут є і відповідальність соціальна. Да? Якщо ви робите те, що ви хочете, ви самі будете за нього відповідати і молодь. Залучати треба дійсно почати, можливо, однозначно із бюджетних установ. Но дивіться, маса у нас підприємців, у кожного є діти. І батьки зацікавлені в тому, щоб діти не були на вулиці, а я впевнений, і ми всі старше покоління готові вкладувати і особисті кошти для того, щоб створювати ці об'єкти, поповнювати якусь матеріально-технічну базу. Я впевнений, що відгукнуться масово. Дійсно, треба вибрати модель, бо це комунальне, знаєте, людина прийшла на роботу, воно не моє, якби. Можливо, громадська організація буде кращим форматом. Громадську організацію ми теж можемо там прийняти якусь програму і фінансувати громадську організацію, теж підтримувати. Як варіант? Да, це теж варіант один. І всі підприємці, бізнесмени, всі мешканці Сміли розуміють, що молоді треба такий простір. Він повинен бути величезний. Молодь тільки за. Ще не дуже розуміються на всіх цих фінансуваннях і бюрократичних моментах, але точно знають, що хочуть бачити у цьому хабі. Сказати чесно, що в нашому місті немає куди піти для студента і чимось зайнятися, то ти вже, в тебе є ноутбук, ти хочеш
попрацювати після робочого дня, піти відпочити десь, посидіти, а в тебе немає себе місця. В кав'ярню ти не підеш, тому що в тебе просто грошей немає, так як ти студент. А так, це тобі треба їхати додому за 3 дні зими. Також це зараз в даний час карантину також дуже складно вести навчання, тому що дистанційне навчання воно доволі складніше набагато, тому що фахові предмети вони йдуть з високим навантаженням і деякі вчителі ще не пристосувалися до цього. І було дуже приємно мати місце, куди ти міг би прийти хоча б з парою чоловік своєї групи, і ти міг прийти, посидіти, в тебе дали там чай, ти міг посидіти в теплі, ви могли б говорити те саме домашнє завдання. Проект. То вже саме зробити від себе лекції для дітей, щоб вони розуміли, наприклад, як правильно управлятися з телефоном, я не знаю. Як правильно робити щось своїми руками, для, щоб допомогти батькам, бо все ж таки в нас бувають різні ситуації в житті. І от таких, от такого місця зараз дуже сильно не вистачає. Ми, звісно, розвиваємо свій простір, але його не вистачає. Міський голова взяв тайм-аут в тиждень. Щоб вивчити проект програми розвитку цього молодіжного хабу, запросив на предметну розмову в вузькому колі старших лідерів активної молоді. Давайте готуватися до формування бюджету 2022, для того, щоб ми прийняли якусь одну єдину думку і по одному єдиному шляху вже рухалися. Разом спільно. Всі обласні і національні молодіжні центри, вони фінансуються з бюджету. Проголосилось учасники на ворів, учасників про старт. Це про було, що є, тому зараз більше потрібно перейти на формат тих кружків, які більше 5-10 чоловік, 15, і вже йти к той цілі, яку хочемо в ітогі. Тому нету поміщення. Дім, Жень, я дивіться, я за приміщення, це 100%, я вам можу гарантувати, що приміщення або одне, або друге, або третє, однозначно ми щось знайдемо, не може бути такого. У нас є приміщення, багато приміщень, які можна застосувати. Єдине, що в якому воно стані, тут уже інше питання. Друге, я просто хотів би, щоб ви зрозуміли, у нас бюджет такий скудний, да? Давайте просто спільно приймемо рішення, що вовки ситі і овці цели. З чогось мінімально потрібно стартувати, я впевнений, що воно, коли піде старт, потім вже піде і прогрес. Але на 22-й рік ми повинні до чогось вже стартувати. І чесно, не дітям, а молоді сказати в очі, або ми підтримуємо молоді, або ні. Да?